6.45 на СТВ. Перші факти п'ятниці. Один український армієць поранений на фронті. 8 обстрілів з боку ворога. Із мінометів російські окупанти вдарили по селах Шуми та Південне. Повністю знищені 2 будинки. Вогонь бойовики вели з житлових кварталів Горлівки. По оборонцях хутора Вільний ворог цілив із гранатометів, великокаліберних кулеметів, бойової машини, піхоти та мінометів. Неспокійно також біля Станиці Луганської та Авдіївки. Смілу починають підключати до опалення, повідомив напередодні ввечері мер міста Олексій Ципко. Усі 20 котелень мають запрацювати сьогодні до кінця дня. Нагадаю, 70-тисячне місто замерзало через борги за 8 років. Це 86 мільйонів, які фірма «Сміла Енергоінвест» начебто відправила в офшори. Без грошей «Нафтогаз» підключати котельні відмовлявся, а місцеві жителі готувалися перекривати дороги та залізницю. У ситуацію був змушений втрутитися президент. Він наказав увімкнути опалення негайно, а з борга розбиратися пізніше. Розслідуванням займатимуться правоохоронці та прокуратура. Якщо хтось в Смілі або навіть в Києві не може прийняти рішення або боїться зірвати пломбу, я приймаю це рішення. Негайно дайте людям газ і тепло. Під мою відповідальність. Потім протягом доби оформити всі необхідні папери. Наразі в Україні батареї прогрівають майже скрізь. На Дніпропетровщині у Кам'янському тепло подають до правого берега. Це 3 великі райони. Школи обіцяють відкрити з наступного тижня. У Павлограді опалення дали напередодні. Щоправда, людям для цього довелося 3 дні перекривати трасу. Після запуску тепла системи не витримали і труби прорвало. Аналогічна ситуація у Кривому Розі. Там запустили всі котельні, та через перепад температур декілька сотень будинків мерзлуть знову. У частині шкіл відновили навчання, але на вимушених канікулах лишаються ще 10 навчальних закладів. Третій комітет Генеральної асамблеї ООН схвалив оновлений варіант резолюції щодо ситуації з правами людини в Криму. В ній вимога до міжнародних організацій позначити в офіційних документах півострів як тимчасово окупований Росією. Проект резолюції містить засудження Росії за примусове переведення населення Криму в російське громадянство та залучення до військових операцій, а також проведення незаконних виборчих кампаній. Вперше перераховані імена всіх українських політв'язнів, яких Кремль має звільнити. Проект резолюції підтримали 67 країн-членів ООН, проти 26, утрималися 82. Серед тих, хто голосував проти – Росія, Білорусь, Казахстан, Китай і Сербія. Після нинішнього затвердження комітетом Генеральна асамблея голосуватиме оновлену резолюцію вже у грудні. Сьогодні о 18:30 Софію Київську на 2 години підсвітять фіолетовим. Це станеться з ініціативи Української біржі благодійності, яка вже 4-й рік відзначає день передчасно народженої дитини. Таких малюків ще називають нетерплячками, і в Україні це кожна 15-та дитина. Аби виходити їх, пологовим центрам потрібне вартісне обладнання. Долучитися до акції, подарувати передчасно народженим малюкам шанс на життя можна навіть через інтернет. Назва сайту на ваших екранах. Стануть в нагоді і 5 гривень, які можна переказати, відправивши смс на номер 88001. Можливо, ви допоможете майбутньому генію, адже серед передчасно народжених – Ньютон, Ейнштейн, Наполеон, Леонардо да Вінчі та Моцарт. Перший у світі готель у кар'єрі відкривають у Китаї. 5-зіркова споруда розміщена всередині 88-метрового кар'єру, заповненого водою, має 18 поверхів, 16 з яких нижче рівня землі. Ще 2 поверхи під водою. Там встановили величезний акваріум. Освітлення і опалення в будівлі за рахунок геотермальної та сонячної енергії. Диво-готель розташований за 35 кілометрів від Шанхаю. Його будівництво тривало 10 років. У столиці незабаром з'явиться вулиця імені американського сенатора Джона Маккейна, 2-га України, який нещодавно пішов життя через рак. У Київраді повідомили, що вже отримали від дружини сенатора листа, який підтверджує, його родина не проти. На честь Маккейна хочуть назвати вулицю на Печерську, яка досі мала назву радянського розвідника Івана Кудрі. Нагадаю, Джон Маккейн був критиком Путіна і прихильником надання Україні летальної зброї для оборони від агресії Кремля. Під час Революції Гідності він відвідував Київ і захоплювався боротьбою українського народу за право обирати майбутнє. До Нью-Йорка завітала зима. Напередодні там пройшов перший рясний снігопад. Вулиці, площі та знаменитий центральний парк вкрилися білим. Місцями нападало аж 7,5 сантиметрів. Втім, при плюсовій температурі сніг швидко танув, утворивши не надто приємну сльоту. Далі сніжна погода помандрувала у бік штату Пенсильванія. Там прогнозують до 30 сантиметрів снігу. В Нью-Йорку ж синоптики цієї зими очікують аномальних снігопадів.
В Україні ж сьогодні має нарешті визирнути сонце. Щоправда, тепло вже не прогнозується. На сході та півдні країни синоптики обіцяють невеликий дощ та мокрий сніг. Сонячно на заході, у центрі та на півночі. Найтепліше в Ужгороді, там до +9. Нарешті територія від 1 до 4 градусів тепла.